29 жертв. Кожен постріл точний. Ні патронів, ні гільз. Жодної волосини чи відбитка пальця. Вестфайт стріт 305, квартира 9. Він прийшов не вмирати і не хоче, щоб його знайшли. Ми його розчаруємо. Ці люди від народження злі. Зло – це відрізати птасті крило з цікавості, а він лише лупить комарів. Чому ви сказали ту фразу про комарів? Не думаю, що злочинець – руйнівник. Він шукає полегшення. Як вас звати? Еленор Фалько, сер. Маю дві теорії, чому ви гарно його профілювали. Перша – ви потенційно гарний детектив. Друга – ви така ж хвора на голову, як і він. Хай там як, усім буде краще, якщо я заберу вас із вулиці. Я працюватиму в ФБР. Попрошу вас перевестися. Вона лишається? Кидайте зброю! Дивіться на мене! Будьте митцем, а не копом. Слухайте інтуїцію. Він падає по деструктивній спіралі. Я хочу, щоб ви спустилися за ним. Ти колись таке бачив, Мак? Поза армією ні. Та й в армії рідко. Бездоганно. Різні статі, різні раси. Є старі, є дуже молоді. Немає зв'язку. Чому? Винна не природа, а культура. Відкрий сумку. Відкрий сумку! Одна з найбільших атак в американській історії. Ми пропонуємо всім сидіти вдома. Чому ви мені збрехали? Сер, ви знаєте ім'я вбивці? Я знаю, що він живе поза системою з очевидних... Містер Ламар, ви знаєте його професію, його місце проживання? Вас не взяли в ФБР. Ви вирішили мені наказати? Нехайно кидайте! Стійте! Ненависть, що рухає стрільцем, не дуже різниця від вашої. Я хочу, щоб вона стала паливом для нових ідей. Зараз. Мізантроп.